Ви дивитесь програму «Діалог». Сьогодні тема нашої розмови – це реформування у медицині. І для цього ми запросили у студію Іван Васильович Зеленяк, головний лікар Королівської селищної лікарні, а також Віктор Трикур. Віктор Іванович Трикур – лікар-анестезіолог Центральної районної лікарні. Добрий день, панове. Добрий день. Про реформу медицини дуже багато говорять, пишуть. Фактично цей процес, наскільки я розумію, десь із 11-го року запущений, коли був прийнятий відповідний закон Верховної Ради там і так далі, зроблені якісь пілотні проекти. Але насправді дуже мало хто розуміється на місці, як відбувається цей процес реформування. Іван Васильович, ви практичною медицину, у вас досвід великий, може ви почнете з цього. Добре, дякую. В принципі, первинна ланка – це та ланка, яка бере на себе найбільшу частину медичної допомоги. Найперше, пацієнт стикається із лікарем загальної практики сімейної медицини або дільничним лікарем-терапевтом, або дільничним лікарем-педіатром. Згідно тих реформ, які є в державі, передбачається, що посади дільничних лікарів-терапевтів і дільничних лікарів-педіатрів зберігатимуться включно по 31 грудня 2019 року. Тобто до цього періоду пацієнт має право записуватися, а зараз у державі створюється так званий єдиний державний реєстр пацієнтів, який передбачає вільний вибір лікаря. Людина може звернутися до лікаря загальної практики сімейної медицини будь-якого, або до дільничного терапевта, або педіатра, як я вже сказав вище. Це прописано, чи вже зараз практично можна собі вибирати? Значить, вже зараз цей процес розпочинається. У цьому році, у цілому по Україні, ці моменти будуть проводитися. І тому людині треба буде пацієнту визначитися, або батькам з дитиною, до якого лікаря, педіатра записатися на обслуговування. Держава буде виділяти для кожного пацієнта, ну, поки що була озвучена сума 210 гривень. Але пізніше Міністерство охорони здоров'я, враховуючи, що дещо було збільшене фінансування на систему охорони здоров'я, повідомляє, що ця сума буде трохи вищою. Звичайно, вона є досить недостатньою. А якщо порівнювати, от, скажімо, європейську практику, ми тут біля кордонів живемо, скільки виділяється за кордоном, так, у Європі, і скільки у нас в Україні на медицину? Ну, конкретно на одну особу у нас тільки зараз пішло. Раніше у нас йшло фінансування або на загальну кількість обслуговуючого населення, або на ліжковий фонд. Такі були критерії. Це було передбачено наказом номер 33, який у минулому році вже був відмінений. Тобто це були типові примірні правила визначення штатів, які передбачали і дозволяли керівнику лікувально-профілактичного закладу тримати той або інший штат. Це таке було. Ну, а на систему охорони здоров'я фінансування, ну, що я вам можу сказати? Передові держави Європи і світу виділяють не менше 7. Всесвітня організація охорони здоров'я передбачає, що якщо на систему охорони здоров'я у державі виділяється менше 7%, системи охорони здоров'я в тій державі не існує. У нас же, за тими повідомленнями, які є у засобах масової інформації, тому що вони не дуже якось чогось афішуються, 2,8. Так що можна зробити у Німеччині 7,5, в Україні 2,8. Ми дуже, як практичні лікарі, хотіли б це відчути, побачити. Ну і, в принципі, щось робиться в цьому напрямку. Я вже сказав, що це початок, є єдиний реєстр. А потім наступні дії. Або лікар загальної практики, або той дільничний лікар, який зустрівся з пацієнтом, визначається, чи він зможе надати йому, чи це в його силах надати медичну допомогу, і пацієнт буде вилікуваний, отримає ту послугу на первинній ланці, і він нікуди не йде. Якщо ж лікар первинної ланки визначає, що він не в силах допомогти, йому необхідна консультація вузького спеціаліста, він відповідно направляє людину у районну поліклініку до районного спеціаліста.
Це передбачається. І передбачено ще й таке. Якщо людина звернулася до сімейного лікаря, отримає направлення, то на консультацію до вузького спеціаліста йде безкоштовно. Якщо вона має право, не звернувшись до лікаря загальної практики, звертається на другий етап, то вторинна медична допомога, вона буде платити за послугу, медичну послугу. Вторинна медична допомога – це районний лікар. Так. От скажіть, Віктор Іванович, ви працюєте в реанімації. Так. Це, як правило, важкі випадки. Це випадки, в яких людина може вмерти. Так, коли людина туди потрапляє, чи є у вас засоби необхідні, щоб ви надали допомогу і щоб її там пролікувати? Звичайно, адміністрація виділяє дуже багато засобів, щоб ми змогли надати допомогу, але, повірте, все одно не вистачає. Це правда. На жаль, я хочу звернутися знову таки, що говорив Іван Васильович. Чому влада цим зайнялася реформуванням? Дійсно, ще з 2011 року було указ про створення госпітальних округів, але справа в тому, що з кожним роком, по суті, ніби грошей більше виділяється, а медицина краще не стає. А чому так? Виходить так, що десь ті гроші осідають і не доходять до первинної ланки, вторинної, розумієте? Я тільки хочу сказати, що виділяється, наприклад, на обласну лікарню у рази більше грошей на харчування та ліки, як на районну. Не говоримо вже за первинну ланку. Звичайно, ми маємо в реанімації, ми маємо саме необхідне, але, наприклад, 6 років тому мій батько лежав в палаті, в реанімаційному відділенні, в нього сталося ускладнення після гострого апендицита. Десь гривень на 500 лікарня виділяла в день, це великі гроші тоді були. І настільки ж ми мусили купляти, бо хороші ліки, вони, як правило, імпортні, йому треба було і серцеві супутні патології, значить, і крово... Клексан треба було. Вони в нас нема. У нас така ж позиція з деякими антибіотиками. Наприклад, ви ж самі знаєте, що деякі ліки краще імпортні. На жаль, так є. Це правда. Всі знаємо, що навіть деякі є в нас хворі, що ми їм пишемо рецепт в Угорщину, в Словакію. Лікарня не може. Лікарня може тільки те виділити, що в неї прописано у, як то називається, значить... Кошторисі. Кошторисі. Все, тільки те. І то є, звичайно. Але є випадки. У нас хворі всі нестандартні. От мій батько теж, вже він був нестандартний. У нього було десь 9 діагнозів, один коло другого. Ну він, слава Богу, вижив все. Тобто, звичайно, і так з іншими хворими. Хворі деколи скаржаться, і вони зараз живуть, люди дуже важко. І дійсно, їм не вистачає. Але не може лікарня в повному об'ємі надати ту допомогу, яка б мала надавати. Очевидно, ці кошти десь лишаються, не доходять до нас. Розумієте? І тому ця реформа була задумана. Я думаю, звичайно, з одної сторони, ми відчуваємо, що вона необхідна, бо так теж далі жити вже не можна. Довго нема покращення, значить буде вже погіршення. Але реформу маєте знизу, від нас. Ми самі ліпше знаємо, як нам треба. І це ж саме, що на рахунок створення госпітальних округів, да, була така ідея, вона почалася з тих областей, Волинь, Полісся, де населення маленьке, де не вистачає лікарів. От у мене один знайомий анестезіолог у Ровінській області, так його возять на санавіації давати наркози. В один район, в інший, третій, там нема спеціаліста. Його постійно возять. У нас, наприклад, вистачає спеціаліста, у нас густе населення, у нас дуже багато людей проживає. У нас, я навіть собі не можу уявити, що на нашій базі не буде госпітального округу. Мені це страшно уявити. І тим не менше, буквально вчора з'явилася інформація про те, що мер Берегова, почувши, що виноградівські депутати зробили звернення у Міністерство охорони здоров'я, щоб госпітальний округ був центр Виноградові, так він звернувся до москаля, і москаль застопорив це все діло, не переживайте, нічого такого не буде, буде це в Берегові, як була лікарня. Можливо, і Берегово заслуговує, я не маю нічого проти, бо там теж багато населення, і, звичайно, там свої традиції. Але я колись писав статтю у Фейсбук, там ті 12 пунктів, чому треба зберегти Виноградівську лікарню, якщо ви читали. Там я все розписав, але по суті тому, що я пропоную так. Всі прикордонні райони мають бути госпітальними округами. Ну, можливо, крім Перечинщини, Великобрезнянщини, бо там дійсно хворих надто мало, там нема персоналу, там, розумієте, то дуже маленькі райони. У нас настільки велике населення, у нас є два ромські табори. Зараз, наприклад, померли дітей, що померли за цей рік 2016-й 23 дітей, та зараз 53% циганської ромської народності, розумієте? Вони поступають вкрай запущені. От Іван Васильович знає, як з ними тяжко робити. От якраз на його плечах лежить оцей табір королеві. Вони страшно запущені, лікуватися вони не хочуть. Під Виноградово є ще маленькі табори. У нас на кінець кінцем є у нас теплиця, санаторій, який ми теж обслуговуємо. Є дві чи три військові частини. Дві військові частини, ще прикордонники. Є в нас, значить, хоспіс, який вже відкрили, слава Богу. Я не знаю, скільки там
буде наших хворих, наприклад, ще не перевели з наших палат. Ми при кордоні, тут два кордони державні, Румунія, Угорщина, ми не можемо, ми мусимо мати цей статус, розумієте? На жаль, у нас нема свого депутата в Верховній Раді виноградівського походження, ні одного. Всі інші, чужі, мужгородські, хуські. Мукачки. Хус получив місто обласного впорядкування, ми з ним важко конкурувати. Берегово теж своє не віддасть. Там Берегово теж місто Берегово обласного своє не віддасть. Підпорядкування. Держава заявила про приєднання з Свалявою, все ж відпадає. Єдиний варіант – всі прикордонні зберегти, всі прикордонні лікарні. Це перша лікарня в нашій області, Виноградівська. Найперша. Це дійсно правда. От. Реформа не потрібна, але вона має бути якось не так. Я все розумію, то, що говорив Іван Васильович, значить, на кожного, в залежності від того, який в тебе ліжковий фонд або скільки ти прийняв хворих, має бути, за все треба платити. Безплатної медицини не буває, розумієте? За все треба платити. Але хай платить держава цілеспрямовано тому лікарю, який більше прийняв, більше зробив, більше вилікував, більше в нього населення, кінець кінцем, нема запущених випадків. Там є свої критерії, я не працівник охорони здоров'я, то є управління, я не розумію, не знаю ці критерії, але там все чітко розроблено, але, перепрошую, але те, що краяти округи, краяти райони, ми ж втратимо Виноградівський район, розумієте? У нас остається що? Що остається у нас, значить, районна рада, адміністрація, районна лікарня. Мабуть, більше вже нічого нема. Міліція вже до берегу. Це дуже погані тенденції, розумієте? Ми не будемо мати свій район. Але ж ви і депутат районної ради. Іван Васильович перед цим був депутатом. Ви ж повіддавали фактично. Ви ж дозволили це, щоб і райавтодор пішов, і поліція, і прокуратура, і фонд від нещасних випадків. Все позабирали від нас. Чому так виходить? Ну, тут я можу сказати, як депутат попередньої каденції. Ми судилися, ви пам'ятаєте, з поштою. Ми судилися, районна рада проходила цю тяжбу, але чомусь вирішено було так, що пошта пішла у Ічавський район і так далі. Ну, ви трошки зачепили, були тему пілотних, так, пілотні. Так. Були визначені пілотні. Дніпропетровська, Вінницька. Дніпропетровська, здається, Вінницька і місто Київ був, проходили. І розумієте, в чому ситуація? А є якісь ситуація? Результати? Ось якраз я до цього і підходжу. На жаль, чітких ясних результатів, де були визначені плюси і мінуси тих реформ, чомусь воно не озвучено. Ага. Це вже, я рахую, що це повинні були розробити спеціалісти, фахівці Міністерства охорони здоров'я, видати на гора, ознайомити всю медичну спільноту, вислухати пропозиції з місць, і тоді вже робити певні наступні кроки. Ми мали пілотний проект по гіпертонічній хворобі. Він був, в принципі, спочатку непоганий. Ми дуже його спочатку всі медики зустрічали, не лише медики, а медики в основному зустрічали трошки в штики, але потім люди звикли і люди вже питали: чекайте, а де той проект? Його нема. Зараз уряд прийняв таке рішення, щоб продовжити таку практику, і було визначено, що лікування серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми і цукрового діабету буде проводитися із певним відшкодуванням сум. Можливо, щось буде безкоштовно, А з чим це пов'язано? Знаєте, це пов'язано з чим? Пов'язано з тим, що серцево-судинні захворювання – це основна причина смертності. Перше місце. Перше місце у нас, перше місце і у світі. Ну, ми випереджаємо інші країни. Справа в тому, що, на жаль, ми не маємо такої широкої практики так званих інвазивних методів лікування. Тобто, ще ми відстаємо в плані оперативного втручання у стан здоров'я пацієнта. Це стентування, шунтування і так далі. Хоча на рівні обласного кардіодиспансеру це все робиться. Зараз у області наступний крок – це у Хусті буде таке саме відділення інвазивної хірургії. І вже не треба буде звідси їхати або Стячева, і Рахова у Ужгород, а це години. У таких випадках грає роль час. Час. І коли створювалися навіть ці госпітальні округи, ви розумієте, вже декілька було проєктів. Різні інститути видавали свої пропозиції. Спочатку були ТМО, пам'ятаєте? І рекомендували. Так, раніше були ще територіальні медичні об'єднання. Воно так звучало ще в Радянському Союзі. Я маю такий досвід роботи і у системі охорони здоров'я, тій профілактичній, яку зараз пробуємо ламати.
Але я вважаю, що не в себе треба ламати. І з того всього, що було. Все було погано тоді, я пам'ятаю. Бо гільничний, профілактичний напрямок. Це ж профілактика. Ще давні люди говорили, як краще, легше попередити. Дешевше попередити, ніж лікувати. Тому що це всім відомо. Раніше я пригадую, досить багато у нас хороших лікарів, таких, до кого часто зверталися, просто виїжджали за кордон, як правило, в Угорщину. Чи є зараз цей відтік лікарів? І як ви можете, тому що я бачу, що коли мотивували, чому треба госпітальний округ саме тут, у нас дуже хороші кадри. У нас хороша матеріальна база. Є, але незначний. Я вам можу на це відповісти таким чином. Майже третина населених пунктів району не мають свого лікаря на первинній ланці. Це в нас у районі. У Береївському районі картина ще гірша. Там більше половини населених пунктів залишилося без лікарів. Виїжджають. І по тій статистиці, за минулий рік із України виїхало 7,5 тисяч медичних працівників. Це готові медичні кадри, які зараз допомагають полякам, словакам, чехам, де визнаються наші дипломи і мають готового спеціаліста, не заклавши ні копійки на підготовку. А там лікар отримує у рази більше, ніж тут лікар. Порівняємо заробітну плату, плюс порівняємо інші побутові, соціальні умови. Звичайно, що це приваблює колег. А недавно я бачив інтерв'ю одного з заступників міністра охорони здоров'я, пана Романа Ілика, і він привів жахливі дані. Він зустрічався десь на периферії із випускниками медичних коледжів. Тобто це медичні сестри, фельдшера, бакалаври. І там картина ужасна просто. 95% молодих фахівців готові виїхати за межі держави. Уявляєте собі? Вони вже планують виїхати. Уявляєте, що нас чекає? Це значить, що через 4-5 років, як вийдуть на пенсію пенсіонерки, медичні сестри і фельдшера, робити уколи нікому. А надіятися, як у нас зараз пішла політика, що парамедики будуть надавати медичну допомогу. Я вважаю, що парамедики, я не хочу... Будь ласка, скажіть доступною мовою. Доступною мовою. Оце на рівні міністерства. Людина, яка стоїть біля медицини. На рівні міністерства. У світі є така практика, що поліцейський, це пожежник, навчений певним... Курси якісь пройшли. Так, певним елементом надання невідкладної медичної допомоги. Це дихання, рот у рот. Непрямий масаж серця, отаке вони роблять. Літер ветеринар може певний. Так виходить. Але забирати це від юристи проходять ці практики. У нас поліцейські за 3 місяці отримали фахову підготовку, щось ми не бачимо наслідків. Це проблема. Це інші речі. Так, проблема економічна, тому що дійсно зарплати на відповідні кваліфікації людей, люди виїжджають. Але ж ми бачимо ще таку картину, що часто наші громадяни віддають перевагу, скажімо, лікуванню чи вакцину треба, а тут її фізично немає. І вони їдуть в Угорщину, розумієте? І там вакцинують своїх дітей, там проводять лікування. От як ви це пояснюєте? Значить, я можу це пояснити, тому що у нас у минулому році ми мали дуже серйозну проблему у районі. А саме, це був такий спалах гострих в'ялих паралічів. Це про поліомієліт було багато розмов. Це поліомієлітоподібне захворювання, яке може викликати, це коли людина вже будемо мати параліч. Коли захворіє дитина в дитячому віці, якщо не лікувати або не своєчасно лікувати, то вона є інвалідом. А що таке інвалід? Це і економічна, це і соціальна проблема. Це біда. Це проблема в сім'ї, це біда кругом. І що ми мали? Ми мали у себе у таборі, у нас у Королеві, декілька випадків таких, але були вжиті рішучі заходи, а саме на рівні районної ради, на рівні департаменту охорони здоров'я, це замість управління у нас зараз керує департамент охорони здоров'я, і навіть обласної ради були прийняті певні рішення, і були виділені кошти додатково, закуплена вакцина. І ми провели турову імунізацію і локалізували цей спалах, і хвала Богу, приїжджали спеціалісти Всесвітньої охорони здоров'я, я пам'ятаю навіть прізвище з Румунії, пан Стойка, приїжджав спеціаліст із ВОЗ, вони дуже детально вивчали весь ланцюг тих усіх подій,
побували безпосередньо в таборі, вивчали ведення медичної документації, ходили в сім'ї, визначали. Ну і певна ця робота була визнана дуже-дуже успішною і якраз вчасною. Доречно, ще зараз можу сказати, є питання інші інфекційні. Кір у сусідній Румунії ми маємо вже 14 випадків смертей, можливо, вже більше, але я чув про 14 смертей це від корі, інфекційне захворювання, а це так звані керовані інфекції. Тобто це ті інфекції, які завдяки проведенню щеплень, ці, про ту вакцинацію, про яку ви говорили, у нас є, існує іще так званий календар щеплень профілактичних. Тобто повіково визначено, коли яку вакцину необхідно робити у тій або іншій дитині. І вся категорія дитячого населення такі вакцини отримувала. На жаль, за останній період рівень забезпечення вакцинами і відповідно проведена вакцинація, а ще відповідно так званий імунний прошарок. Тобто, коли у Радянському Союзі існував показник, не менше 95% населення повинно мати щеплення, і особливо дитяче. І воно було. Так. На жаль, я ще хочу зараз сказати за один втрачено. Кричущий випадок, коли ми прийняли сім'ю Сасова, яка з'їла консерви, і був у них, ми зразу діагностували дуже важку хворобу ботулізм. Ну, на деяких випадках є 100% смертельна. Там єдине спасіння для них – це вести сироватку, антиботулістичну сироватку. І уявіть собі, в Україні не було більше, то її навіть в Угорщині не було, в Словакії, не знаю, де люди принесли. Ми хворих врятували, слава Богу, ніхто не помер. У мене був 11 хлопчик, батьки. Люди самі знайшли десь, так? Да? Люди десь в Москві чи десь в Білорусі, слухайте, то було щось страшне. Я так ганьбився за нашу державу, розумієте, тоді поїхали в Ужгородську в цю лікарню, і ті теж там завідуючий доктор Поляк, директор лікарні. Да, Михайло Поляк. Порядно, люди ходили, що нема. Я коли пробив ногу іржавим гвоздем років тому 6, нема стовбнячного токсину. Боже, люди, при Союзі таке навіть не могло бути. І ми говоримо, що тоді було погано. Ні, тоді було як не було, але тоді кінець кінцем. Я ж робив у той час, якраз стала незалежна Україна, я робив на селі, я робив на оселиці біля Королева, Тимосич мене знає. Я робив порядочно, я там жив 5 років, ходив. Люди, дитина виписувалися з роддому, я на другий день вже був у неї. Запущені клітки старалися не допускати. Тоді мене перевіряв, що Михайло Михайлович Поличко, пам'ятаю, пішов у село і питає одну людину, ти коли доктора бачив? Учора, сьогодні. Каже, доктор працює, він там живе і робить, знаєте. Я не кажу, ми всі так робили. Я за себе тоді був гордий. І я хоч коли можу тим людям подивитися в очі. То прекрасні люди, знаєте, які мене поважали, я там працював. Ця ланка первинна, якщо буде вибита з-під ніг, це буде щось страшне, не дай Бог. Ну і вторинно треба, нам все треба лишити. Я думаю, не треба різати по-живому ці от структури, які є, просто змінити фінансування. Є у медичних закладах два такі принципові питання – це власність та фінансування. Так от, питання власності – це вторинне. Я вважаю, первинне питання фінансування, механізм фінансування. Я просто в цих тонкостях не розуміюся, не бачу, щось не так. Розумієте? Щось не так. У нас є багато чудових спеціалістів, які дуже розумні, повірте мені. Але у нас що зараз в Україні? Зокрема, навіть в нашому районі у нас не вистачає людей, ніде не вистачає, ні на заводах, ні на фабриках завозять з Іршавського району, не знаю ще з якого людей, вони живуть тут на квартирах в Виноградові, ні в автомотиві не вистачає, ні в Сандерсі, люди виїжджають, тому що мала зарплата. А медики ще держаться якось до останнього, я навіть дивуюся, як я побув берегу і подивився, а там люди плюнули і поїхали, розумієте? Люди якось в нас ще тримаються. Ну добре, підняли трохи мінімалку, але тарифи, це просто таке враження, що вроді я от депутат від керівної партії, да, від блоку Петра Порошенка, але таке враження, що ці люди самогубці, розумієте, сам себе хоче просто, розумієте, ну, ці тарифи, це все що страшне. До речі, ви, напевно, самі спостерігали, що у нас багато років поспіль завжди доктори йшли у депутати. От ви колишній депутат районної, ви теперішній. Чому лікарі йдуть у владу? Можете мені пояснити? Ну, ви знаєте, я був депутатом двох попередніх каденцій. Так склалося, що чому йшлося? Та тому йшлося, що коли ти там, то ти можеш легше донести ту проблему, ту проблематику. Щось вибити. Та біль, яка ти її відчуваєш, і коли ти говориш безпосередньо, яка іде реакція, відповідно, влада реагує, і в принципі, ще виходячи із тої ситуації, яка є важка, дорікати нашим районним керівникам, я не беруся, тому що нема за що. Бо от сталася біда, от я сьогодні вже ходжу, прошу, там треба допомогти, там треба, шукаються всякі можливі і неможливі кроки. Зараз лікувально-профілактичні заклади утримуються на божому ентузіазмі керівників.
Нуль копійок на капітальні і на поточні ремонти. Нуль копійок, ви розумієте? А вам це... потрібен шифер, я знаю. Да? А мені потрібно, зараз ось так сталося, що об'єднали дві лікарні, ви знаєте, рішення районної. Це один із моментів реформування. Людей не скоротили кінцем місцях. Так, прийнято рішення районної. Це єдине було правильне рішення. Районної ради, об'єднання двох у селищі лікарень. Ну і зараз постало, що там не встигли у минулому році після градобою перекрити повністю. Ну зараз питання 200 листів шифера, 8 кілограм цвяхів шиферних, 46 метрів конька треба. Ну, ви, це все... ви зараз не перев'язочними матеріалами, не, ну, не медикаментами. Господарську частину. Так, і дійсно, так. Я пішов у владу, і йде питання, буде вирішуватися. Все рівно, допомагає вам. Як, однозначно. Так, ну так. І залишилися ті знайомства, не знаю, зв'язки певні, і реагують. Ну, якось так іде, що хвала Богу, що ще реагують. Ну, візьмемо далі. А хто на селі, якщо не медики і вчителі? Священники чи священники? Ще нотаріус був. Іван Васильович абсолютно правий. Дійсно, медиків ще поважають, знаєте. Ну, рівень довіри ще він є, слава Богу. Що хочу сказати про взагалі медицину, знаєте, одне таку фразу. Прості якісь захворювання, звичайно, ми вилікувати можемо, які не потребують значних матеріальних вкладень. Але давайте подивимося кругом. Наприклад, онкологія, пересадка якогось органу. І все, людина банкрот, вона все мусить продати, вона мусить просити людей допомоги. От добре, що є у нас такий благодійний фонд виноградів, і ми ходимо на ті благодійні кошти, збираємо. Але розумієте, це ж держава перекладує на нас, на громадян, свою роботу. На волонтерів, на громадян. Кінець кінцем, скільки можна, розумієте, як навіть розказують у школах, що я все розумію, але діти зараз теж бідні, але діти здаються, скільки можуть, розумієте, всі, я не кажу, що, але це ж не робота населення, це робота держави. Беремо, наприклад, вилікування якогось ракового захворювання, онкології, це десятки тисяч доларів, але людина зразу опиняється ні з чим, все, зразу, це приговор, розумієте? Отже, проблема, наскільки я розумію, от ви з самого початку сказали, у нас незрівнянно низьке фінансування порівняно з розвинутими країнами. Так. Але ж у нас і немає такого поняття, як страхова медицина. От чи є це своєрідною палочкою-виручалочкою у цьому питанні? Адже одна держава, напевно, і там вона повністю не забезпечує, а роблять це люди якось так. Ну, я маю досвід роботи по страховій медицині. Чому? Працюючи головним лікарем в вузловій лікарні станції Королево, з 2001 року по 2007 я займався страховою медициною. На залізниці була впроваджена ця система, вона існує і зараз. Різні страхові компанії визначалися, це «Нафтогазстрах», «Інтертрансполіс» раніше був, і плюс громадська організація «Лікарняна каса Львівської залізниці». І ці всі речі робляться. Ну, скажу вам так, якщо зараз на харчування у нас вийде, от зараз, у цьому році, на 50 ліжок у нас виходить по 10 тисяч на місяць, то це буде біля 8 гривень з копійками на один ліжко день. Скажіть мені, що можна дати хворому поїсти на 8 гривень зараз? Це речі. Так. Ну, там трохи більше виходить на медикаменти, плюс там медикаменти розбиті на різні групи. Зараз йдуть нюанси. Це надзвичайно план. А от що дає страхова медицина? Страхова медицина, наприклад, лікарняна каса Львівської залізниці пропонує один страховий випадок, 1700 гривень. Із них 1100 йде на медикаменти, плюс 480 гривень йде додатково. Із них 25 гривень додатково на ліжко-день на харчування. Порівняйте 8,25. Це більше, лише в три рази більше, так, це м'яко кажучи. На 25 щось вже можна, щось уже можна дати хворому і супчик, і інколи десь там чи рибку. І ця система на залізниці що зберігається? Чи вона поки що зберігається. Зараз є пропозиції з боку керівництва значить, Львівської залізниці і керівників підприємств в тому напрямку, щоб зберегти і залишити. Іван Васильович, то може тоді вартувало Королівську селищну приєднати до залізничної? Значить, ситуація в чому? Ситуація в тому, що тут немає значення, як сказав голова
територіального комітету профспілки Ужгородського відділку, Ужгородської дирекції, Ярослав Дмитрович Афанасій сказав, мені все рівно, як буде називатися лікарня, аби люди отримали те, що вже є завойовано. Значить, і мені, як головному лікарю селищної лікарні, вже поступили пропозиції про закладання угод на цю тематику. Так що воно буде збережено на, хоча б на цьому рівні. Але це є прототип. А загальнообов'язкове державне страхування, його треба вивчати. Справа в чому? Тут треба визначатися, хто буде платником, страховик. Чи хто буде? Чи, да? Тут питання роботодавець, є змішана форма. Наприклад, на залізниці роботодавець плюс працюючий. Кожен працюючий платить певну суму і за нього доплачує Львівська залізниця. Тобто ну, пілотний цей проєкт, він успішно він працює? Практично його можна взяти на озброєння і перенести в цілому на державу. Ну, є різні форми. Але мені здається, там на верхах біда не в тому, що зовсім ми не можемо. Біда за боротьбу, чи я, хто буде володіти касою. Ну так, була, був один міністр, взяли, грузина поклали, що той не буде корупціонер, і що, який результат. Тепер іншого поміняли, виконуючи обов'язки, так? Розказували про грузина, що до нього, щоб дійти, треба було такі перепони, один знайомий високопосадовець розказував з медицини, що до тіла того грузина практично не можна було дійти, розумієте? Там, тобто його ніхто не слухав, він там пробував керувати, поняв, що систему мозку важко зламати, хоча власності мозку зараз яка лікарня, може Феофані і все, і Охмадєт. Нема. Це все, наша лікарня, це ж яка власність? Комунальна. Комунальна власність, так? І комунальна, переважно комунальна. Але якщо головний лікар не може навіть міняти статті бюджету, от, наприклад, головний лікар наш бачить, що, ага, припустимо, якесь там відділення переповнене, да, там, наприклад, кардіологічне, терапевтичне, наприклад, в якомусь там менше, щось можна поміняти, він не може теж. Ну, тепер дивіться по міністерству, так ви затронули трошки, як там йшло керівництво зверху. Є багато проблем зверху. Ми маємо такі повідомлення в засобах масової інформації медичного напрямку, зокрема газета «Ваше здоров'я» приводить, що державні закупівлі на дитячу онкологію за 2016 рік тільки розпочалися в цьому році. Шахливо. Про що це говорить? Це говорить про те, що там працювали не фахово, або займалися не тими речами, якими мали займатися. Недопустимо, щоб якби мені тут на місці дали гроші, а я їх не використав. Зараз Міністерство охорони здоров'я працює в тому напрямку, що визначено три організації міжнародні, які проводять закупівлю медичних препаратів. Ну, але знову йде якась там розмова на верхах, що хочуть засекретити ціни, за які ці речі закуповуються. Про що це говорить? Це говорить про те, що у нас треба починати боротьбу з корупцією не тут, у Виноградові, а трохи вище. Діло в тому, що наша медицина в Україні знаходиться якби у хвості величезної фармацевтичної мафії. От, ви дивіться, скільки в нас аптек у нещасному маленькому Виноградові. Я думаю, їх стільки не треба. Але у тому ж Фердьормуті, яке приблизно таке, як наше Виноградів, скільки їх там, Іван Васильович? Ну, я не знаю, давно не був. До речі, на території лікарні повно аптек. Три має мало. Розумієте, де три більше? Ну, всюди їх є повно. Значить, що виходить? Це нова міністр, виконуюча обов'язки. Вона зробила, значить, такі порівняння оцінок у п'яти суміжних країнах. Це Румунія, Угорщина, Польща, Словакія, по-моєму, і... Ну, 5 країн. Словаччина, Чехія. По деяких кардіологічних препаратах різниця до 7,5 раз, ви розумієте? І тепер багато ліків, наприклад, беремо креон, елементарний препарат креон, ферментативний, який багато приймає людей з ферментативною достатністю. Так от брати його в Угорщині буде 1,7 раз дешевше, ніж в Україні. Я думаю, то якісніше, як наш. Розумієте? Ті ж антибіотики. І виходить, так і міністерство з цим пробує боротися, але тут же фармацевтична мафія тупо перекрила ці ліки. І люди, які на них сидять, залежні від тих ліків, вони бунтують, розумієте? І знову міністерство відмінило свій указ, хай вже продають. Тому що все-таки фармація сильніша медицини. Просто ніхто це не осознає. Фармацевтична мафія. Я ще питався з нею боротися товариш Микола Єфремович Поліщук, який... Він був міністром охорони здоров'я, нейрохірург, я особисто знаю, він однокурсник нашої Тетяни Степанівни Шаркаді, однокурсник. Дуже порядна і чесна людина, але його дуже сильно обламали. Настільки... Фармацевтична мафія прозвучала з ваших... То є мафія величезна. Що іще заважає проведенню реформи в медицині, на вашу думку? Очевидно, такий стан ситуації, який є, беремо знову-таки, кажемо, на своє з міністерства, з голови, бо риба не є із голови. Очевидно, він комусь там вигодний, правда? Вони там сидять, їм то добре. Вони ж ті тендра свої, там розподіли. Тож не прозоро все. Якщо тепер і ця виконуюча обов'язки міністр дійсно засекретить
дані про ціни, ну це тоді знову будемо там, де ми були, очевидно. А будуть відігріватися на нас, на первинній, вторинній ланці, розумієте? Ну, не знаю, тоді нема виходу ніякого. Тоді нема виходу. Фармацевтична мафія не зацікавлена у тому, щоб люди були здорові. Ви розумієте? Їм краще виготовлені ліки продати. Ось у чому ще сир-бор. Це все стопориться, купуються депутатські групи, будемо прямо які говорити. Які лобірують інтереси фармгруп. Тої або іншої категорії, вони збираються. І не лише вони то лобірують, вони курірують ці всі речі, вони направляють, вони є співвласниками тих деяких. Достатньо лише сказати, навіть на нашому рівні приходять представники різних фармацевтичних. Будь ласка, ви не знаєте того, ви не знаєте. Якщо, шановні громадяни, якщо до вас лікар каже, будь ласка, йдіть лише в ту аптеку, вже йому не вірте. Розумієте? Ну, людина має право вибору. Ну, правда, людина має право вибору. Є такі чутки про таку практику. Є такого багато, і дехто з лікарів, скажімо так, грішить. Я не хочу казати, ну, хто без гріха, знаєте, але... І реформи ще, знаєте, чому стопоряться трошки? Ну, у нас виявляється... Ну, якийсь такий був певний період, таке замовлення було навіть, що треба було дискредитувати медичну спільноту. Ну, не всі лікарі хабарники, не всі лікарі отримують зразу винагороду. Ніхто не каже, ніхто там не святий або ще щось. Якщо людина може віддячитися, то це є подяка, подяка. Я не сприймаю, ви розумієте, інколи, бо я працюю вже роки. Попрацював у Чернігівській області, попрацював у Олешнику, попрацював у Королеві 30 років практично. Знаю, що люди можуть. І таке враження, що тобі ще хоче інколи віддячити якась бабуся, у котрої самої бідної. Та знаєте, що їй рекомендуєш? Бабцю, лишіть собі свої копійки, підіть, бо вам цих грошей буде мало на оті лікарства, що я вам написав. Оце чесно так є, таке враження. І я не сприймаю, коли колега якийсь би інший назвав таксу, що ця послуга коштує стільки. Такого в медицині не повинно бути. Особливо зараз, коли всі ми живемо в скрутних умовах, це неприйнятно. І зараз переважна більшість моїх колег поступає гуманно і не робить цього. Я так вважаю. Є десь, як кажуть, сім'яни без роду. Можливо, хтось і вимагає. Ну, я всяке припускаю, жально. Наприклад, я в житті свої би не попросив. Ну, людина, якщо хоче віддятися, дійсно буває таке. Ну, чи ми ж всі люди, правда? Ну, але... А тепер йде дійсно цькування медичної професії, йде цькування, і воно йде у всіх телеканалах. От подивіться тільки ТСН, наприклад, якщо десь там щось ще не доказана вина медика, ну вони вже роздують, знаєте, або той же Інтер, Телестан, ну, це основно. Це дуже широка тема. Та, так. Медицина, ну, ми не все там можемо збагнути. Ми сьогодні головну мету ставили трошки розповісти людям, щоб вони зрозуміли, в якому стані йде реформування саме тут на місцях, що воно починається. І я хотів би ще від вас почути, от може ви по строкам бачите десь приблизно із свого досвіду, коли реально це може запрацювати? Ну, як сказати, в принципі, ми повинні підпорядковуватися вищому керівництву. Поки що таких конкретних цифр аж не названо, але цей рік є підготовчим. Цей рік є підготовчим у тому плані, що дійсно повинен бути створений той єдиний державний реєстр, щоб держава знала, скільки в неї пацієнтів і скільки треба на це коштів. Бо його зараз у нас не існує. Поки що то єдиного державного реєстру. Ми, власне, точно і не знаємо, скільки нас є. У нас не проводився перепис населення. 46 мільйонів чи 40 років. Перепис мав бути у 2011 році. Кожні 10 років, шануючи себе, держава це повинна робити. Я хотів зауважити, коли вели комп'ютеризацію у нашій медичній галузі, ну вже кілька десят, ну явно вже, я думав собі так, що буде як на заході, бо я бачив, що хворий поступає, показує там свою карточку, чи вводиться, значить, дані, і вибиває на екрані всі його хвороби, його алергічні реакції, непереносимість, чим він хворів, що отримав. В результаті комп'ютеризація тільки привела до покращення вигляду документів. Не суті, а вигляду. Це взагалі смішно. Я колись хотів зробити такий сайт, поставити там, хто на що має алергічні реакції. У мене самого чоловік 30 таких є, що важкі мали. Ну, щоб не получилося у нас так з реформою медицини, як получилося з реформою служби санепідемстанції. Її практично розвалили. І зараз, якщо десь стається якась біда, наприклад, в якомусь кафе отруїлися люди, і нема ніякого нагляду, повний бардак. Бо медицину легко розвалити, дуже легко розвалити, але... Ще я би додав, що поки що маса людей, будемо говорити так, пенсійного або передпенсійного віку, і ще тримають охорону здоров'я.
Чому? Які причини? Це все-таки у нас є той ще дух колективізму. Коли ми іще, як у тій пісні співалося раніше, думаю о родині, а потім о себе, воно трошки утрировано, але все одно іще у нас є та колективність. Не така вона і погана. Молодь, вона вже вихована в інших. Я скажу вам так, у них зразу, вони ще вчили платно, і у них стоїть питання. Заробити. Відбити то, що у них за них заклали. От вам суть справи. Ну що ж, на цьому будемо завершувати нашу передачу. Передача називається «Діалог», і сьогодні ми спілкувалися у студії Іван Васильович Зеленяк, головлікар Королівської селищної лікарні Віктор Іванович Трикур, депутат районної ради, лікар-анестезіолог реанімації Виноградівської лікарні. Я щиро вам дякую за участь у програмі. На все добре, до побачення. До побачення.